От у Бохониках своя війна. Там люди землю відстоювали. По 8 соток мали отримати 99 мешканців села. Та не сталося, як гадалося. Сільська рада знайшла інших власників. І чомусь серед них опинилися як не кум, то сват тамтешних депутатів. Людей обурило таке зловживання та панібратство у земельних питаннях, тож вони прийшли на сесію. Що з того вийшло, знає Лариса Бондар. Через цю ділянку землі у Бохониках пересварилося пів села. Наприкінці минулого року її вирішили роздати людям під будівництво. По 8 соток мали отримати 99 господарів. Шматки ласі на самому в'їзді до села, що в 9 кілометрах від Вінниці. Те, як розподілила ділянки селищна рада, місцевих жителів обурило. Депутати пополучали, подавали своїм дітям, своїм внукам, своїм рідним і близьким, а я за 30 років я не отримала 100 житомирян. Люди кажуть, землю отримали рідні кожного з 18 сільських депутатів та чужинці. Тепер громада вимагає скасування рішення сільради. Для цього люди і прийшли на сесію. Скасування! Скасування! Депутати, що вони не знають майже 40 чоловік у тому списку. Добре, вони знають. Через те громада заявляє їм прохання таке, так як ви приймали рішення, як ви розказували нам сліпую, не знаєте, хто ті особи. Кому видали земельні ділянки, просимо, скасуйте і давайте розглянемо це прозоро. Під тиском громади секретарю доводиться ініціювати появу скандального питання у порядку денному. Прошу депутатів проголосувати. Хто за таку пропозицію, щоб включити до порядку денного? Все, ну це буде без кінця. Як мені поступати? Лише з другої спроби депутати Бохоників погодились говорити про землю, але наполягали на своєму. Ділянки виділяли на законних підставах. Мовляв, згідно Конституції, право на сотки має кожен громадянин України, а не лише місцеві селяни. Щоправда, була у депутатів і інша мотивація. Чому не хочуть відміняти рішення? Частина актів виготовлено, да? І зараз ми проголосуємо. Задовольнимо цих людей і потім судимося з другими людьми. Після двох годин суперечок на голосування поставили 4 пропозиції: виключити зі списку землевласників чужинців, скасувати рішення ради, довірити суду чи спеціальній комісії розв'язання проблеми. Відмінити рішення сільської ради від 19 листопада 2013 року про надання дозволу на виготовлення проекту по виділенню земельних ділянок. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Один. Якщо ви зараз не скасуєте рішення своєї сесії, нас люди не бачите, як ми завтра блокуємо, частина народу блокує сільську раду. Частина народу виходить, блокує трасу. Ми будемо ходити по пішохідному переходу взад і вперед. У нас буде і прокурор, і судді, і всі будуть. За 4 години бурхливого протистояння депутати сільради все ж таки здалися. Проголосували за відміну свого ж рішення. Скандальні ділянки тепер розподілятиме спеціальна комісія. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».